Гарно із зими могли вийти. А іще на Спаса бджолярі робили справжній медовий квас, який ви мали нагоду сьогодні скуштувати у наших господинь. А особливо хитрі бджолярі додавали до квасу квіти хмелю, щоб квас був смачнішим. А іще, друзі, і що нам приємно, рівно 2 роки тому саме на Спаса народився колектив, який зараз з'явиться на цій сцені. І цей колектив є безмежно окрасою всіх наших святкових заходів. Тож, будь ласка, вітайте їх щирими оплесками. Ансамбль Кум та веселі кумасі!